Дякуємо, що розкрили позиції. Це українські військові 54-ї окремої механізованої бригади з такими словами звертаються до російських окупантів після результативної відповіді із серії влучань по ворожих позиціях у Донецькій області. І це варто бачити на власні очі. Саме так, горять шанси укріплення бойовиків донецької злочинної зграї під назвою «Восток». Ту банду, що у 14-му зібрав зрадник і перебіжчик з СБУ Ходаковський на прізвисько Скіф, ворожі піхотинці облаштувалися в захоплених раніше житлових будинках у промисловій зоні, звідти і цілили не лише по бійцях української армії, а й по цивільних місцевих жителях. Наші розвідники вивчили місцевість, майстерно вогнем у відповідь знищили ворожі позиції. Щоправда, хлопці визнають, важливу роль у тім відіграв саме ватажок терористів Ходаковський. Розвідники дослідили місце розташування укріплень окупантів після інтерв'ю зрадника. Результат прискіпливого дослідження ви бачите самі. Загалом від початку середи загарбники вже півдесятка разів атакували лінію оборони українського війська на Донбасі, зокрема в районі Оріхового, Травневого, Пісків та Авдіївки. Один наш боєць дістав поранення. Медики запевняють, життя воїна поза небезпекою.